Черги туристичних автобусів, втомлені пасажири та водії годинами чекають на хоча б якийсь рух. Ну, десь годинок 5. Втомився? Да. Хочеться додому. Значно довше, чесно кажучи. Я зазвичай сплю і граю в шахмати з другом. Це найцікавіше, що тут є, на жаль. Коли їхала до Болгарії, було ще важче. Були ще більші черги, їхала автобусом цієї ж компанії-перевізника. Водії їхали дуже швидко. В автобусі було комфортно, от тільки на кордоні були значно більші черги в бік Болгарії. Наразі тут, на українсько-румунському кордоні, замість допустимих 80 автобусів на добу, доводиться пропускати понад 100, а це більше як 8 тисяч пасажирів. Суттєво збільшився пасажиротранспортний потік через державний кордон. Наприклад, якщо протягом травня середня кількість таких автобусів за добу складала до 40, то станом на зараз це вже 100. А це суттєво перевищує проєктну спроможність пункту пропуску. Інший пункт пропуску у місті Красноїльську всього за півсотні кілометрів звідси. Він стоїть майже порожній, адже переважна більшість водіїв прокладають свої маршрути через Порубне, навіть коли знають, що тут доведеться довго стояти в черзі. Якщо до першої години дня приїхати, то швидко заїжджаєш. Якщо там після першої, то вже можеш і 12, і 15 стояти в черзі. 5-6-7 годин, залежно від дня, кожного дня по-різному. А чому саме через Порубне їдете? Тому що це самий центральний кордон. І у нас з Києва починаючи маршрут, їдемо через Житомир, Вінниця, Хмельницький, Чернівці. Є підбори пасажирів, як починаючи з Житомира і закінчуючи Чернівцями. Тобто нам зручно сюди, тим більше наша машина вже тут в базі, ми також постійно сюди катаємось. Як починаєш, машина ще тут не була, наприклад, починає там ВІН-код шукати, це трошки займає теж часу. Зовсім не трохи часу доведеться простояти тут у черзі, попереджають прикордонники. Запізнення буде вимірюватися годинами. Цілодобово працює пункт пропуску Красноїльськ, який знаходиться на невеликій відстані. Тому ми хочемо попросити всіх, хто цим займається, зокрема перевізники, туристичні оператори, обирати і інші маршрути для руху своїх туристів, а також розподіляти рух своїх автобусів протягом всієї доби. Тобто пік навантаження, він припадає на денний час, але ввечері, а особливо вночі, цей рух, фактично він вільний. Якщо ж не розвантажити пункт пропуску Порубне зараз, черги тут лише зростатимуть, адже пік сезону туристичних подорожей іще попереду. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ліга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».